Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу UA Донбас, а також слухачі українського радіо Пульс. Мене звуть Максим Бондарєв, і це спецефір теми дня, який сьогодні відбувається з інвестиційного форуму у Маріуполі. Саме тут сьогодні зібрались представники різних міністерств України, а також міжнародні інвестори і донори, і обговорюють різні інфраструктурні проекти, які пропонували області, керівництво областей, і шукають шляхи порозуміння. Ми продовжуємо працювати в прямому ефірі. Разом зі мною працює Наталія Маленка, вона здійснює для вас сурдопереклад цієї передачі. Ми вже попередньо говорили з міністром економіки, говорили також з міністеркою освіти. І в цьому тематичному блоці будемо говорити з міністром інфраструктури, будемо обговорювати, яким чином може змінитись залізничне та автосполучення в Луганській та Донецькій області. І загалом будемо давати певну оцінку інфраструктурі Донбасу. В моїй студії зараз Владислав Криклій, міністр інфраструктури. Пане Владиславе, вітаю вас. Вітаємо. Перше моє питання, воно стосується «Укрзалізниці». Ми вже сьогодні говорили з керівником «Укрзалізниці» Євгеном Кравцовим. Втім, прошу вас, як міністра, окреслити пріоритети в розвитку залізниці на Донеччині та Луганщині. Які ви перед собою ставите? Ну, по-перше, це відбудовувати залізничне сполучення, тому що насправді наразі є ділянки, де не вистачає ані електрифікації, тобто там електролокомотиви не їдуть, електропотяги, і це не дозволяє там по тим ділянкам власне встановлювати відповідні маршрути. Ну і взагалі залізничне сполучення теж час відновлювати, тому що нам, на жаль, досталося майже все в спадщину від радянських часів. Дуже довго це все не оновлювалося. Наразі воно починає вмирати, а ми хочемо нову країну, і треба давати цьому новий імпульс. Тому, власне, ми плануємо і на форумі, і не тільки під час форуму обговорювати те, в який спосіб ми будемо вирішувати це питання, цю проблему, щоб поруч з дорогою життя, яка вже відбудована, сполучення Запоріжжя-Маріуполь, з'являлись такі самі ділянки по залізничному сполученню. Ми позавчора відправили потяг, новий потяг Київ-Маріуполь. Він вже доходить до міста за 14 годин. Але я вважаю, що нам необхідно ще трохи попрацювати, щоб також додатково скоротити цей час і до столиці можна було діставатися ще швидше. Ви сказали про Маріуполь, він знаходиться в Донецькій області. Які пріоритети для вашого міністерства є саме на території Луганської області? Чи вони вже зараз визначені? По Луганській області схожа ситуація. Ми маємо це, звісно, що все, що стосується Северодонецького, частини Лисичанської, теж по відновленню залізничної інфраструктури. Звісно, враховуючи, що це теж промислові регіони, як і Донеччина, тут треба нам відновлювати взагалі весь рухомий склад. Це крім локомотивів ще й вагони. Звісно, що поруч з Укрзалізницею вже досить непогано конкурують бізнес-підприємства, які теж надають послуги по вагонам, але все рівно попит він перевищує пропозицію до сих пір, тому необхідно вкладати, інвестувати в ці речі. І, власне, такі інвестиційні можливості в нас з'являються і за рахунок наших міжнародних фінансових партнерів. Ну і сьогодні взагалі сталося, не знаю, якщо хтось зрозуміє, така історична подія, бо ми підписали меморандум про наміри з Європейським банком реконструкції розвитку про те, щоб готуватися до публічного розміщення акції. Говорячи простіше, «Укрзалізниця» стане єдиною державною, взагалі першою державною компанією, яка стане публічною і акції якої будуть торгуватися на фондових ринках, на фондових біржах. І компанія стане ще прозорішою. Ну і, власне, ми зможемо вимагати кращих послуг, якості сервісу, як в мене, так і в першу чергу тих, хто керуватиме «Укрзалізниці». Між іншим, це ми вже обговорювали з головою «Укрзалізниці» Євгеном Кравцовим. Це інтерв'ю можете подивитись на нашому YouTube-каналі або на Facebook-сторінці телеканал UA Донбас. Ці питання ми вже сьогодні обговорювали, яка користь від таких рішень, теж можете дізнатись, власне, з цієї передачі. Все ж таки, щодо термінів, чи є якісь конкретні терміни, коли буде впроваджуватись той чи інший проєкт стосовно залізниці на Луганщині? Сьогодні Луганська область представила декілька інфраструктурних об'єктів, і, зокрема, вони стосувались будівництва різних залізничних перемичок, які дозволять, наприклад, возити вугілля на Луганську ТЕС. От що з цими проєктами, як на них відреагували інвестори? Інвестори реагують позитивно, але насправді ми сьогодні давали широке інвестиційне меню, як то кажуть, на смак.
І кожен міг побачити власне те, що їм подобається. Це якісь там вертикально інтегровані рішення, це концесії проєктів, бо насправді Міністерство інфраструктури тут точно має лідеруючі позиції. І ми надали взагалі такий дуже великий перелік, чого ми могли б надавати. Ну а по Луганщині зрозуміло, що якщо повертатися до цього регіону, то це дійсно там вугілля, промисловість, залізничні сполучення, деякі вимагають додаткових витрат. Якщо говорити за пасажирські сполучення, то ми хочемо теж підвищувати якість, в тому числі за рахунок співпраці з місцевими органами влади, як це вже відбувається в Європі, тому що там поруч з залізничним оператором також і місцева влада, вона фінансує, вона субсидіює льготників, станції, і це дозволяє розвантажувати збиткові рейси і давати кращу якість. Щоб, ну, щоб не було того жаху, який іноді там ми можемо побачити по окремим напрямкам, де там вагони в неналежному стані, а всім нам хочеться там зручних, комфортних, якісних, там, не знаю, USB там конекторами вагонів. На своїй Facebook-сторінці ви написали, що буде створено конкурентний ринок залізничних перевезень та забезпечено рівноправний доступ до залізничної інфраструктури. Так. А для цього потрібен новий закон про залізничний транспорт. Що мав би передбачати цей закон? Ми напрацьовуємо цей закон і вже насправді на фінішній прямій разом з профільним комітетом інфраструктури і транспорту. Закон передбачає розділення, в першу чергу, якщо таких основних речей, Укрзалізниці на три оператори, які будуть відповідати за інфраструктуру, за пасажирські та за вантажне перевезення. І, власне, це нам дозволить забрати оце крос-субсидіювання, коли прибуткові вантажоперевезення субсидіюють і крос-субсидіюють пасажирські перевезення. І, власне, іншу модель запропонувати для того, щоб пасажирські перевезення фінансувалися. І це, в першу чергу, звісно, для бізнесу дозволить виходити з конкурентною послугою, надавати свої послуги по локомотивам, по тязі для того, щоб конкурувати поруч з Укрзалізницею або забезпечувати свої потреби. Ну, а Укрзалізниця буде вже концентруватися, по-перше, конкурувати, тобто це підвищуватиме якість, а по-друге, концентруватися на управлінні інфраструктурою та пасажирськими перевезеннями, по яким дійсно ще є над чим працювати. Що внаслідок прийняття цього закону може змінитись для пасажирів? Ну, наступний рік точно буде перехідний в будь-якому разі, але для пасажирів ми будемо вже пропонувати модель, я ж кажу, так звану там PSO, коли місцева влада теж в цьому приймає участь. І, простіше кажучи, пасажир має отримати кращу послугу. Тобто частину речей буде компенсувати місцеві органи влади, які спільно з Укрзалізницею, з компанією «Укрзалізниця» зможуть оновлювати пасажирський склад рухомий, там, інфраструктурну частину складову. І тоді швидше, якісніше і безпечніше зможе доставатися пасажир. В інтерв'ю Радіо Свобода ви сказали, що невдовзі може початися процес передачі деяких залізничних вокзалів у концесії. Чи є на Донбасі такі вокзали, які можуть бути передані в концесію? На Донбасі. Ну, якщо буде, звісно, там можливість, ми, в принципі, готові майже про кожен говорити залізничний вокзал, бо насправді це частина стратегічної інфраструктури, але в якій ми можемо точно попрацювати разом з операторами, з приватними компаніями, щоб надавати кращу послугу. Тому, ну, Маріуполь, наприклад. Хоча першочергово ми розглядали там інші локації, це в нас Харків, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Чернівці, ЧОП і Київ. Чому саме ці вокзали? Такий перелік обрали, тому що у нас насправді будь-які такі проекти концесійні, ну, вони не готуються, на жаль, там, або на щастя, виключно через бажання там, або небажання міністра, або когось політиків. А це є підготовча процедура. Тому от зараз у нас з Європейським банком реконструкції розвитку ці проекти вивчаються, їх можливість, аналізуються, що нам необхідно буде по інвестиційній програмі від інвестора вимагати, які концесійні платежі, який період окупності. Але що отримає пасажир? Замість напіврозбитих з вокзалів залізничних, які погано обслуговуються, він має отримати теж якісну послугу, де буде місця для стоянки, для зупинки, для автобусів, для машин, автівок.
торгівельні зони, фудкорти, можливо, якісь там капсульні готелі або невеличкі готелі. І всім цим буде перевага вже комерційний гравець, який краще знає, як цим управляти, а не як іноді, на жаль, державні підприємства, які демонструють збитки, ну і не так ефективно цим керують. І взагалі позиція така наша, що в усіх місцях, де держава гірше справляється, ніж це робить підприємець, нам треба за собою залишати стратегічні активи, які є власністю народу, ну і які ми, звісно, що не можемо передавати в управління. А все, що не стосується стратегічної інфраструктури, ми маємо передавати в управління до підприємств. Коли можуть з'явитися перші вокзали у концесії? Мені б хотілося, щоб в наступному році ми вже почали запускати цей процес. Ну, якщо там потребує залежності від вокзалу, якщо ми говоримо за Київ, він великий, я не впевнений, що там за півроку вдасться зробити цей ремонт і цю реновацію. Якщо за якісь менші вокзали, то ну, можливо цілком, що за наступний рік навіть зможе вже цей процес бути підготовлений. На сайті президента зареєстрована електронна петиція з проханням відновити пряме залізничне пасажирське сполучення з непідконтрольною територією, зокрема з Донецькою областю. Як ви ставитесь до можливості відновлення такого сполучення? А скільки там набрала ця петиція голосів? Коли ми дивилися вчора, здається, 45 голосів. 25 тисяч потрібне. Ну, тобто, ось вам відповідь на те, як до цього відноситись. Ми не можемо наражати на небезпеку громадян чи створювати якусь їм додаткову загрозу і більше того розвивати інфраструктуру на непідконтрольній території. Якщо Росія визнає ті всі акти агресії, яка вона вчинила по відношенню до українців, і готова буде провести репарації, відновити інфраструктуру, ми залюбки повернемо ці території і будемо говорити про сполучення. Але наразі, що стосується залізничного сполучення з тими територіями, і те ж саме, на жаль, з анексованим Кримом, ми можемо тільки забезпечувати сервіс, повагу і турботу про громадян, але на території контрольній, підконтрольній Україні. Зрозуміла тут ваша думка. От хотів би ще обговорити з вами питання автошляхів і пасажирських перевезень автобусами. Місяць тому Радіо Свобода опублікувало матеріал, у якому йшлося, що доїхати автобусом без пересадок з одного райцентру до іншого на Луганщині в більшості випадків неможливо. І однією з причин, де це в матеріалі, є недобросовісна конкуренція. Угу. Чи може міністерство якось сприяти врегулювання ринку перевізників, ну, зокрема на Луганщині? В більшій частині це, звісно, компетенція і відповідальність органів місцевого облдержадміністрації та органів місцевого самоврядування. Але міністерство, як орган, який в тому числі формує політику, ми вже цим питанням займаємось. Мені насправді не подобається не тільки на сході України, як це працює, але й в центральній частині України, де, на жаль, послуги з пасажироперевезень надаються, ну, м'яко кажучи, не дуже якісно. Нам би хотілося б запропонувати транспортну модель, коли там ОДА або місто замовляє транспортну послугу, за неї сплачує, і тоді вже немає оцієї недобросовісної конкуренції, коли хтось поспішає понабирати якомога більше пасажирів, при цьому нехтуючи безпекою і ризикуючи життями простих громадян. Ну, такі речі є недопустимі, і ми хочемо запропонувати іншу модель, ну, і будемо це все розробляти, опрацьовувати з депутатським корпусом. Тобто поки що ця робота не почалась? Вже вона розпочалась. Ну, просто коли вона буде завершена, то це ви під куполом побачите, відповідно, мінімум 226 голосів за. А чи є якісь успішні приклади вирішення цієї проблеми, можливо, в інших областях, а не в Луганську? В інших країнах. Польща. І я знаю, що в Маріуполь теж вчора спілкувалися з мером, він радо буде запускати подібні речі, але, звісно, що краще, коли воно на законодавчому рівні визначено і зафіксовано. А в Польщі, наприклад, це працює взагалі чудово. Якщо коротко, можете пояснити, будь ласка, як саме? Звісно, в Польщі місто отримує гроші від там льготників, по-перше, це дозволяє ідентифікувати, плюс всю плату за перевезення отримує не приватний сектор, коли там перевізник, який там, ну, вибачаюсь, як в банку з рибою понабивав людей, і вони потім їдуть. А він сплачує за там кілометр, за 10 кілометрів там місто за перевізнику. І місто працює з різними перевізниками. І у перевізника зникає необхідність набирати більше людей понад норму або ризикувати цим. Перевізник все рівно отримує свою плату, яка передбачена згідно там розрахунку
розрахунків, яка розрахунок там за окупністю там на 5-10 років, там ну як це там розраховано. Результатом є те, що пасажир може сідати в зручних умовах, нормальний сервіс, якісні взагалі пасажироперевезення, нормальні ці автівки, вони сучасні. Ну і власне все рівно сплачує прозоро до місцевого бюджету, який вже потім компенсує перевізнику. А не так, як зараз, коли ми готівкою сплачуємо до водіїв цих перевізників, і звісно, що гроші вони прозоро ані в бюджеті, ані на підприємстві не сідають. Це просто такий брудний кеш. Хотів ще також уточнити, чи буде забезпечено транспортне сполучення з залізничних вокзалів до тих КПВВ, які зараз є на Луганщині або Донеччині. Можливо, в рамках того законопроекту, про який ви говорили попередньо, це якимось чином можливо передбачити? Поки що там в окремих частинах це не планувалося, бо насправді там немає тої інтенсивності трафіку наразі, на жаль, через там певні проблеми, зрозуміло. Але будемо дивитися, але звісно, що це тільки на частині підконтрольній зоні. Але там, де зовсім відсутня мережа залізнична, ну це, на жаль, досить дорогі проекти. Тому ми маємо обережно до них підходити і, перш за все, дуже правильно розрахувати. В інтерв'ю Радіо Свобода ви сказали, що Азовський регіон і Східний регіон – це один із пріоритетних регіонів у відновлення доріг та залучення інвестицій. От з огляду на це, які дороги планують відремонтувати найближчим часом і чи є вже якісь актуальні кінцеві терміни? В програмах цільових вони ще узгоджуються. У нас кілька доріг є, я можу сказати. Це, наприклад, там Добропілля-Лиман, Харків-Довжанський. На жаль, не можу потішити там місцевих мешканців там стосовно Гурзуфу, і тому що там це місцеві органи місцевого значення. По Луганській області це там знову ж таки частина там ділянка по Северодонецьку. Ось власне ці речі ми плануємо точно закладати на наступний рік. Ну а по решті доріг ми будемо виходити з тих цільових програм, які зараз у нас якраз протягом листопада мають захистити, які ми узгодимо, і вже на наступний рік матимемо конкретні ділянки. І також ще велика теж траса М-18, це Херсон-Маріуполь, яка там проходить, для того, щоб можна було схід поєднати з півднем. Наскільки на це може знадобитись грошей, чи ви вже підраховували у міністерстві? По окремим ділянкам я зараз вам, на жаль, не відповім. Можу сказати, взагалі вся цифра на всю Україну – це 74,4 мільярди гривень. Це закладено в бюджеті, в дорожньому фонді. З них у нас 42 мільярди гривень – це на дороги державного значення. Хотів ще з вами також обговорити питання авіасполучення. За інформацією Вільного радіо, на Донбасі відсутнє авіасполучення. Видання повідомляло, що екс-голова Донецької ОДА Олександр Куць говорив про ймовірний запуск аеропорту у Краматорську. Водночас тим екс-міністр інфраструктури Володимир Омелян проводив перемовини щодо іншого аеропорту, зокрема у Маріуполі. Чи буде одним із пріоритетів вашого міністерства наразі відновлення авіасполучення з Донеччиною і Луганщиною? Ми залюбки відновимо авіасполучення, але треба дотримуватися всіх правил безпеки, тому що бодай 1% небезпеки, на яку ми можемо наражати громадян, ми на це не готові, тому що ми не хочемо повторення терористичних актів, як було з авіарейсом MH17. І звісно, що ми хочемо, щоб розвивалися транспортні сполучення, інфраструктура, тим більше, що регіон Азовський, він дуже активно буде розвиватися. І сьогодні ми це побачили під час інвестиційного форуму в Маріуполі, що готовність є дуже проактивно інвестувати. І насправді купу меморандумів підписали вже конкретних, які з грошима інвестори готові. Але що стосується саме авіасполучення, треба трохи почекати. Ми маємо це все розрахувати. І в першу чергу це питання безпекове, тому тут Міністерство оборони і Генеральний штаб, вони мають таку одну з
головних позицій, вони нам мають надати точну інформацію. Ми зі свого боку навіть приблизну цифру, скільки необхідно вкласти в злітно-посадкову смугу, розуміємо. Це там в районі 300 мільйонів гривень для того, щоб її відновити. Я не кажу там за аеропортову зону, за нові там термінали або його відновлення, але для того, щоб можна було нормально, якісно літати по злітній, ось така сума. Але те, що стосується, чи будемо ми рухатись вперед з цим проектом чи ні, залежить знову ж таки, щоб врахувати всі ризики по безпеці. А наскільки взагалі відсутність аеропортів тут, на Донеччині і на Луганщині, впливає на інвестиційну привабливість регіону? Ну, я скажу так, чимало інвесторів сьогодні зазначали про те, що як би суперово було, якщо б тут функціонував аеропорт. І будь-яке транспортне сполучення, його не можна розглядати поодинці. Це як великий організм. Ми не можемо казати, що людині добре жити без двох рук або без двох ніг. Те ж саме стосується і всіх транспортних артерій. Дороги, залізничне сполучення, авіаційне, річне, морське. Це все єдиний організм. І воно все має бути поєднано, воно все має бути дуже логічно пов'язано. І виходячи з інтенсивності, з трафіків там, вантажу і пасажироперевезення. Я хотів би уточнити, зважаючи на існуючу так нині в країні економічну ситуацію, чи буде, на ваш погляд, на ці аеропорти? Та, ну, якщо ми гіпотетично говоримо про те, що вони запрацюють. Якщо буде, власне, вирішене питання безпеки, да, точно. Я не бачу перепон для того, щоб їх відновлювати. Чи буде, наприклад, доступна вартість перельотів з Донеччини у Київ або з Донеччини у Львів? А тут якраз дуже важлива політика, правильна, яка і проводилася, і проводиться стосовно залучення лоукостів. От ми з Києва до Запоріжжя летіли з каяпом, якщо не помиляюсь, там вартість там десь там 800 гривень там була. Вона, тобто, орієнтовно дуже наближена до вартості залізничного сполучення, насправді. Зрозуміло, що там, як у лоукоста, ти обмежений, там ти великі чемодани візьмеш, там купу багажу, не зможеш смачної ковбаси поїсти в салоні потягу, як це ти можеш зробити, але швидше майже в ту ж вартість дістатися. Тому певним чином навіть залізниця буде конкурувати з авіаперевезеннями. Хотів би ще також поговорити про порти, які є. Скільки українські порти, зокрема Маріупольський, втратили коштів саме через російську агресію? Ну, важко тут сказати по сумі. Можливо, в них є такі прорахунки, скільки в грошовому еквіваленті втратили, але зрозуміло, що коли там Керченські протоці роблять там певні перепони, створюють таке вузьке горлянку для того, щоб там затримувались судна, там проходили не за добу, а за 2-3, а це все трати для судновласника, для відправника грузів. А якщо це ще тим більше там вантажі якісь там з категорії, які там швидко портяться, це дуже там негативно впливає, звісно. Але враховуючи той факт, що і сьогодні ми підписали меморандум з компанією китайською Ковка, яка інвестує в будівництво нових терміналів соняшникових і зернових, сумарно 1,3 мільярди гривень, ну, мені здається, що потенціал у регіону є. І мені насправді дуже сильно імпонує те, що відбувається диверсифікація перевезень в цьому регіоні, бо раніше класичний металургійний морський торгівельний порт, він стає вже в тому числі і аграрним. І це чудово, тому що тепер менша залежність від там одного там або кількох виробників. Тобто можна очікувати того, що, наприклад, аграрії Луганської області зможуть доставляти на всі елеватори, так, про які ви говорили, свою продукцію і вже звідси відправляти. Ну, аграрії, насправді, давайте так говорити, в Луганській області не багато, але да, вони, звісно, зможуть. І цей порт буде охоче приймати їх вантажі і все це відправляти. І вчора на засіданні уряду ми також визначили межі акваторії і території порту і додали в тому числі акваторію, яка входила в частину Азовського судноремонтного заводу, тому тепер нарешті це все законодавчо встановлено і краще буде господарська діяльність проводитися. А скажіть, будь ласка, чи розглядаєте ви можливість передачі в концесію саме Маріупольського порту? Так, і навіть про це сьогодні говорив. Потенційно розглядаємо. Взагалі, повторюсь цією тезою, все, де держава
не може бути самим кращим, самим ефективним власником, ми готові розглядати можливість концесії. Одразу попереджаю, що концесія – це не про продаж, і держава нічого не розбазарює і не віддає. Це якраз про те, що ми знаходимо ефективного управлінця, який бере на себе зобов'язання. Якщо він з цим не впорався і виходить за межі цієї рамки, ми зможемо забрати цей актив і назад до держави. Знову ж таки, є питання безпеки. Яким чином міністерство ваше може сприяти безпеці в акваторії портів? Пошуково-рятувальні операції, МПРС у нас є, служба відповідна, маяки, які працюють, які ремонтують, щоб краще там, власне, не створювати якусь там небезпеку для, знову ж таки, лоцманія, провід і каботаж там суден. Ну, це все речі, які пов'язані з морськими перевезеннями, і там можна як отримати якусь небезпеку, так і, власне, оминути її. Хочу ще уточнити, чи є зараз у міністерства стратегія по відновленню інфраструктури Донбасу після деокупації? Чи йде зараз про це мова? Це стратегія не тільки інфраструктури, це взагалі стратегія на рівні уряду. Вона зараз пропрацьовується, деталізується і в тому числі не просто по відновленню Донбасу, а й по створенню і розбудові соціальних стандартів. Тобто мова йде, звісно, що це в першу чергу все залежить від інфраструктури, бо взагалі насправді люблю всіх колег, але інфраструктура – це база, це фундамент. Бо якщо ми хочемо, щоб економіка розвивалася, має розвиватися в першу чергу інфраструктура. Бо це самий головний сигнал як для наших громадян шановних, так і для інвесторів, що сюди можна вкладати, сюди можна інвестувати, все буде добре функціонувати. А соціальні стандарти – це про те, як швидко буде надаватися та чи інша соціальна послуга для громадянина, ну, умовно кажучи, поліцейський, в залежності від там районного, це місто там районного значення чи обласного, як швидко буде діставатися до нього. Те ж саме медицина, те ж саме на якій відстані максимально знаходитиметься школа, і чи до опорної школи буде зручна дорога, щоб батьки могли відвести свою дитину до цієї школи. А скільки, на ваш погляд, може на це знадобитись коштів? Велика сума коштів, і звісно, що одного бюджету на це і близько не вистачить, тому ми і хочемо залучати, знову ж таки, наших міжнародних партнерів для того, щоб це робити швидше. Ну, саме сьогодні теж підписувались меморандуми і по Азовському регіону, по Донбасу, власне, стосовно того, щоб сюди інвестувалися гроші, щоб були там кредитні лояльні програми для того, щоб можна було швидше відновлювати інфраструктуру. Прошу вас коротко, буквально за хвилину, відповісти, чи не лякає інвесторів те, що ось поруч, зовсім кілометрів за 45, вже лінія зіткнення і там періодично йдуть бойові дії? А це ж питання до нас. Яку ми атмосферу створюємо? Якщо ми всі, як страус, будемо прятатись у пісок, то звісно, що це буде лякати і нас, і їх. А якщо ми демонструємо про те, що регіон розвивається, порт диверсифікується, дороги життя будуються, нові лоу-кост рейси з'являються там в Запоріжжі, і все відбувається і бурхливо розвивається, ну звісно, що це не лякається. Навпаки, їм дає потужний сигнал про те, що дивіться, ми готові. Якщо ви сюди не проінвестуєте, проінвестує ваш конкурент. Тому інвестуйте сьогодні, бо завтра буде пізно. Дякую, пане Владиславе, за те, що сьогодні завітав до нас і витратили ці півгодини на спілкування. Владислав Криклій, міністр інфраструктури, був нашим сьогоднішнім гостем. На цьому ми закінчуємо спеціальний ефір, який, нагадаю, відбувався у Маріуполі на інвестиційному форумі. Побачимось завтра, традиційно о 19:20 у прямому ефірі передачі «Тема дня». Будемо обговорювати, як завжди, найактуальніші питання регіону. Мене звуть Максим Бондарєв, разом зі мною працювала сурдоперекладачка Наталія Маленка. До зустрічі!